обряду, пов'язані з цілим станом, що неподалік міста Радехова. У 1775 році саме в Радехові було засновано парафію та збудовано мурований костел, до якого у 1799 році переведено настоятеля, який до того проживав у Станині. Це був отець Казимир Адріанович, який до Радехівської святині привіз два образи, що до цих пір були у Станинському костелі – непорочного зачаття Пресвятої Діви Марії та Ісуса Розіп'ятого. Першою покровителькою побудованого тут костелу була свята Анна, але коли у 1828 році консекровано, призначено йому титул непорочного зачаття Пресвятої Діви Марії. У 1823 році, протягом 5 років, парафією опікувалися єзуїти. Храм оздобили та обладнали заслужені для нашого міста родини Мієр та Баденні. Костел і парафія спільно з людьми, які тут проживали, разом переносили радощі і горе тих часів. В роки Першої світової війни, радянського навалу 1920 року, врешті Другу світову війну та пришестя комуністичної влади, яка його закрила, обезчестила і, вигнавши парафіян, зруйнувала у 1971 році. Долю костелу також розділили наш місцевий парафіальний цвинтар, де була побудована на високому містецькому рівні каплеця родини Баденні, власників міста та великих добродіїв костелу. З 1889 року в Радехові побудовано захоронку, якою опікувалися запрошені для допомоги у вихованні дітей сестри згромадження сестер-служебниць Пресвятої Діви Марії Непорочно Зачатої. Радянська влада вигнала сестер після 17 вересня 1939 року. Згодом сестри повернулися під час німецької окупації, але остаточно 9 березня 1944 року окупанти закрили захоронку та дім сестер. В подіях душпастирства нашої парафії до війни є імена багатьох знаменитих священиків нашої архідіцезії, серед яких є отець доктор Станіслав Франкл та отець Тадей Баб'як. Коли у 1945 році були змушені виїхати останні душпастирі, забрали разом з людьми все, що можна було з собою взяти. Костел було зруйновано разом з дзвінницею та каплицею родини Баденні, що була на цвинтарі. На його місці побудовано поліклініку, багато цегли і зруйнованого храму використано для будівництва будинку культури. Згадки про руйнування нашого римокатолицького тодішнього костелу живуть і по сьогоднішній день в згадках та переказах місцевих жителів. Довгий час після зруйнування костелу місцеві римокатолики жили під гнітом комуністичної влади. Їхнє релігійне життя, позбавлене храму, вільного доступу для користування душпастирською працею священиків, було дуже ускладнено. Щоб мати можливість прийняти святі таїнства, вони їздили до храмів Львова, а згодом до Кам'янки-Бузької, Лопатина та Стоянова. У 2021 році було знайдено місце для проведення святої літургії, місце проживання душпастиря, катехізації та будівництва костелу. Парафію, яка тут відроджується, довірено в опіку святого Йосифа, обручника Пресвятої Діви Марії, з огляду на проголошений рік святого Йосифа. Святу літургію було здійснено єпископом Едуардом Кавою, тут присутнім, який на пастирку 24 грудня 2021 року освятив малу каплицю та приміщення для катехези і житла, призначеного для священика, що прибув з Лопатина. Відтоді безперервно проводжується душпастирська праця, яка веде всіх до належного переживання літургії та зміцнення християнського життя. Дня 4 червня 2022 року, коли довкола нас тривала повномасштабна війна, було освячено наріжний камінь, закладений у будову нового костелу, покровителем якого проголошено святого Йосифа, обручника Пресвятої Діви Марії. Літургію очолив присутній і сьогодні з нами архієпископ Бертрам Мейєр з міста Аугсбург, що в Німеччині, який є добродієм побудування для нас цього Божого храму. Це була для нас історична подія, яка своє завершення має саме сьогодні, в
цей урочистий для нас день, 9 квітня 2024 року, відтоді стіни та вівтар цієї святині, помазані єлеєм святого хризма, позначать подію, з якої це місце і будівля становитимуть Божу власність. Всі ми беремо в ній участь з радістю і тремтінням сердець перед обличчям єдиного святого Бога. Тому всіх запрошую співтворити атмосферу цієї святої літурії належною повагою, активною в ній участю та поведінкою. Заздалегідь теж прошу вимкнути ваші засоби зв'язку. Дорогий єпископе Бертраме, з великою радістю просимо вас очолити літургію, консекрувати цей храм